Вітаємо вас, друзі! В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Традиційно у цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої життю багатонаціональної громади Миколаївщини. Сьогодні до нашої студії завітала чарівна дівчина Галина Топча. Вона є учасницею науково-практичної конференції «Україна єдина. Проблеми і перспективи розвитку етнічних громад в українському суспільстві», а також студентка 5-го курсу Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Пані Галино, я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Насправді дуже цікаво, коли в нашому ефірі заявляє свою позицію молодь. Ви знаєте, особливо цікаво, що сьогодні ми говоримо про дуже вагому тему нашого суспільства. Тема, яка, в принципі, проявляє філософію сучасності, ідентифікація на рівні національних громад. Галино, скажіть, будь ласка, чи вперше ви брали участь у такій конференції? Так, дана конференція була вперше в моєму житті, яка справила на мене дуже величезне враження. Адже ця конференція, вона була спрямована на те, щоб виховати в молоді шанобливого ставлення до представників різних етнічних національностей, до різних етнічних громад. Я вважаю, що в нас час це дуже важливо, адже ми в своєму спілкуванні, в своєму відношенні один до одного маємо бути толерантними і люблячими, і розуміючими один до одного. Угу. Тому це дуже важливо. Яку роль ви виконували під час конференції? Тому що є люди, які заявляють себе в певній темі, є люди, які просто слухають і роблять певні висновки. В даній конференції я якраз приймала пасивну участь, я була активним слухачем різних питань, які піднімалися на цій конференції. І хто з заявлених виступаючих найбільше вразив і звернув увагу заявленою, можливо, темою, можливо, позицією певною? Ну, тут не можна виділити когось. Всі виступали з потрібними темами, які цікаві були. Найбільше мені запам'ятались теми, ну, саме студенти, які з різних вузів Миколаєва, які виступали, наприклад, я от зачитаю, теми були мова і нація, як головні чинники національної безпеки держави. Це важливо. Толерантність та емпатія, як специфічні риси міжкультурних та міжетнічних комунікацій. Ну, тому я вважаю, це дуже важливо. Це ваше було особисте бажання взяти участь у такій конференції? Чи це був загальний такий форум, і ви, як студентка університету, взяли участь у ньому? Ну, це був як форум. Загальний, так? Так, так. Скажіть, будь ласка, ось сьогодні молодь дуже активна в своїй позиції. Наскільки взагалі для вас особисто цікава ця тема? Не просто як студентка, як майбутній науковець, наприклад, а як дівчина, яка живе в Миколаєві, яка має свою певну історію, традиції, сімейні, культурні? Ну, мені цікава ця тема, адже я також житель міста Миколаєва. Кожного дня ми зустрічаємося з різними людьми, ну, неважливо якої національності, ми всі ми люди і маємо знаходити спільне для спілкування, для того, щоб... Ну, взаємопорозумітися певною мірою, так? Ви знаєте, коли ми говоримо про культурні традиції, дуже часто хтось закидає, що це тема, знаєте, така філософська для людей літніх, які вже видали на гора і мають сьогодні результат своєї роботи, свого досвіду. І ось коли ми виходимо на пенсію, давайте аналізувати і робити певні акценти. А ось коли заявляє себе молодь. Ось як ви відчули, наскільки сьогодні молодь яскрава у цій позиції, якщо ми говоримо про взаємопорозуміння на рівні етнічних громад? Тому що я знаю, що у вас направлення факультет соціологія, тобто ви вивчаєте загальні тенденції розвитку суспільства. Так, взагалі молодь дуже активна. Це ми можемо бачити національні громади Миколаївщини, які є Рада національних товариств. Багато гуртків, багато концертів відбувається, і саме в яких залучається в основному молодь, адже молодь – це майбутнє. Саме вони мають все піднімати до високого рівня, ну, це майбутнє. Сьогодні молодь формує це майбутнє. Так. Сьогодні вона, знаєте, мені здається, і це перевірено часом, у той самий лакмусовий папірець, який проявляє суть суспільства. І дуже добре, насправді, що саме майбутні науковці, молоді, сьогодні розставляють акценти стосовно
культурних традицій, національних традицій. І, шановні друзі, у нас є невеличка замальовка, фото-замальовка стосовно того, як це відбувалося. Така певна атмосфера роботи наукової конференції у напрямку культурних національних традицій. Давайте подивимося. Яскраві обличчя, яскраві посмішки. Ви бачите, наскільки ось такі бурхливі емоції супроводжують роботу науково-практичної конференції. І як це прекрасно, тому що мова йде про співдружність, про взаємопорозуміння. Особливо це важливо тут, у нас на півдні, тому що у нас багато національне розмаїття. Сьогодні у нас у гостях учасниця конференції, і ми маємо можливість поспілкуватися, можливо, певною мірою пофілософствувати у цьому напрямку. Галино, ось результати цієї конференції. Це дуже важливо, тому що попрацювали, заявили певні теми, обговорили, були практичні моменти, да, де дійсно певні були лабораторії. До чого дійшли? До яких висновків дійшли? Після цієї конференції голова правління Ради національних товариств Каймаразова Лаліта Мурадівна, вона запропонувала на нашому факультеті соціології, запропонувала нашому завідуючій кафедрі доктору наук Мейжес Ірині Альбертівні, щоб провести дослідження саме з даної проблематики. І вже пізніше була на кафедрі затверджена тема, яку я обрала, національна ідентичність етнічних громад міста Миколаєва. І пізніше саме ми її досліджували. Скажіть, будь ласка, ось ця тема, коли була запропонована вам, от як ви сприйняли саме цей напрямок? Він був вже певною мірою напрацьований внутрішньо, тому що результати конференції, вони певною мірою кожну людину якось спрямовують, правда? Моє, не моє. Соціологія, вона ж різноманітна, в принципі. Можна досліджувати різні верстви населення. Тут саме ось така національна ідея і культура. Як ви сприйняли і які фактори спрацювали у цей момент? Що саме, на що ви розставляли акценти, коли ви бралися за цю роботу? Я, звичайно, звернула увагу на те, що Миколаївщина – це багатонаціональний край. І саме тут буде, саме Миколаївщина, на ній цікаво досліджувати дану проблематику. Хто став куратором роботи? Куратором роботи була мій науковий керівник Іванова Ірина Федорівна. Ми з нею, вона мені багато допомагала в цьому, саме коли ми організовували зустрічі з Лалітою Мурадівною. Як писалася ця робота, на що ви ставили, які підтеми були заявлені, акценти, як збирався матеріал? Матеріал збирався дуже цікаво, дуже ми відвідували зустрічі національних товариств, які відбувалися. Одного разу перша наша зустріч була саме в
Миколаївські корейські асоціації. Там було зібрання, майже всі національні товариства були тоді присутні. Це було свято певне, так? Це якось просто назначена була зустріч. Да, зустріч планова, я так вважаю, тому що, наскільки я зрозуміла, вони часто зустрічаються і спілкуються між собою. Саме там вперше я познайомилася, вже особисто, можна сказати, з керівниками цих громад. Мені було цікаво. На що ви звертали увагу, коли ви вперше знайомилися з певною культурою? Тому що у нас кожен напрямок, ось ті фотографії, які я зараз бачила, кожна з цих фотографій, це можна сказати, сімейний альбом Миколаївщини. Так. Кожна особистість неперевершена, вони дуже цікаві, яскраві, особливо керівники громад. Вони харизматичні, вони мудрі люди, які очолюють певний напрямок. Ми, журналісти, у нас своє бачення, а ось науковці на що ставлять? Ви досліджували вже з різних сторін, акценти різні розставляли. Як ви починали знайомство з громадою? Спочатку ми стали свідками їхніх розмов, розмови, які стосувалися різних питань, які були тоді доречні, нагальні. Це було стосовно роботи звичайних, да, таких питань кожного дня? Так, Мене найбільше вразило, це те, що от раніше я не задумувалась, як взагалі спілкуються між собою представники різних національностей. І чи спілкуються вони взагалі на рівні громад саме. А коли я туди прийшла, вони всі заходять, всі вітаються, посміхаються. Є певні теми, певні спільні, спільні теми. І мене це дуже вразило, було цікаво. В них, по-перше, є спілкування обов'язково, по-друге, є спільні свята, так. По-друге, вони дружать одне з одним. Це дійсно, знаєте, таке уособлення, квінтесенція національної визначеності певного напрямку. І коли дійсно занурюєшся в цю атмосферу, так приємно стає на душі, що дійсно ми люди, і кожен з нас вміє почути, взаємопорозумітися. Добре, коли велася саме наукова робота, чи були певні визначення, соцопитування, можливо, якісь? Звичайно, ціль наших зустрічей було саме проведення соціологічного емпіричного дослідження. Була розроблена анкета, в якій були питання, які стосувалися... Кожного разу ви вітали певну громаду, так? І так. Ставилися, чи це було загальне таке зібрання? Це було і загальне зібрання, і частково ми опитували окремо, передавали анкети, тому що всього було опитано 108 людей. Багато. Зібрати так. В одному місці – це важкувато. Важкувато, так. Які ж питання виносилися як головні? Виносилися такі питання – з якою національністю себе ідентифікують, з якою мовою розмовляють в повсякденному житті. Цікавим було питання, з якою національністю себе ідентифікують і при цьому чи відчувають себе українцями. І було дуже цікаво порівнювати саме результати цих двох питань. Угу. Також, звичайно, запитувалось питання, що б хотілося змінити для ситуації на краще в країні. Наскільки комфортно жити як представнику певної національності в місті Миколаєві? Такі питання піднімалися в основному. Давайте по кожному питанню окремо, тому що кожне питання – це дійсно цілий такий потужний напрямок і певна філософія. Якщо говорити про певну громаду, причому ми ставимо акцент, що це діаспори, це люди, які пам'ятають свої традиції, це переселенці певною мірою, і іноді факт сам переселення не дуже яскравий і райдужний, тому що трагедії іноді спонукали людей піднятися і переселитися сюди, на наші терени. Отже, наскільки люди пам'ятають свої коріння, як вони себе ідентифікують? Коріння, звичайно, є. От я почну з питань. Всього було, як я сказала, вже опитано 108 респондентів. Це були члени національно-культурних товариств міста Миколаєва. Це були і караїми, і болгари, і німці, і поляки, і євреї, і росіяни, і корейці. Безліч. Широкий різноманіття спектр. Таке, так.
Найбільше були представлені респонденти з вищою освітою та вченим званням. За професійною діяльністю це були люди різних професій, це були в рівній мірі було представлено, як і представники культури, освіти, сфери обслуговування, а найбільше було це молодь, яка навчається. Класно, так. Сам склад опитуваних дає нам зрозуміти те, що дійсно беруть активну участь вони у діяльності своїх товариств, приймають участь у різних заходах, які відбуваються, прагнуть об'єднуватися, прагнуть консолідуватися, і вони між, ну, і між собою, і разом із українським етнос. Тобто всі разом прагнуть до спілкування, до зближення. До зближення, певно, так. Угу. Причому як і чоловіки, так і жінки в однаковій мірі. Це дуже приємно, такий аналіз широкий віддали нам. Тим не менш, наскільки вони пам'ятають своє, і вони готові заявити про те, що вони громадяни України. Ну, от було задано таке питання, з якою національністю ви себе ідентифікуєте, то я от можу навести прям в відсотковому значенні, що 54,5% респондентів себе ідентифікують саме з представниками свого етносу. 27% із них ідентифікують себе з українцями. Та 18% було важко визначитися зі своєю національністю. Але можна вважати позитивним той факт, що 44% опитаних вважають себе українцями. Тобто, відповідно, оскільки вони зі своїм етносом себе ідентифікують, паралельно вони вважають себе українцями, що, ну, це приємно було як досліднику. Так. Так. Безумовно. А Галино, а можна я у вас запитаю таке соціологічне опитування? Хто ви з національністю? Я українка. О, ну то у вас легко дуже. Да? У вас поєднання один до одного, да? І державна, і держава, і національність. Скажіть, будь ласка, а ви є корінною мешканкою Миколаївщини? Ні, я не корінна мешканка Миколаєва, я з Вінницької області. Ну, в Миколаєві проживаю 5 років тільки. Ось бачите, ви можете проаналізувати вже, можливо, навіть мовленнєвий аспект, так. Да? Наскільки ви відчуваєте, що ось Південь, він особливий за своєю колоритністю і, можливо, за мовленнєвою такою розпорошеністю? Звичайно, Південь України дуже цікавий за своєю, ну, мовою. Мова, звичайно, відрізняється, як і в кожному регіоні, свій діалект, своя мова. Ну, якщо брати опитування, то в опитуванні нам відповіли, що, ну, звичайно, Миколаївщина, вона більш розмовляють російською мовою. На другому місці вже українська мова щодо опитування. Ну, і на третьому місці це мова свого етносу, адже люди в повсякденному житті спілкуються, ну, своєю мовою. Більшою в сім'ях. Да. Це радує, насправді, той факт, тому що я знаю, приходять до нас представники етнічних громад, говорять про те, що в Миколаєві дуже багато працюють недільних школ. Так. Це означає, що дітки йдуть до школи недільної і знають не просто культуру свою, а саме культура починається з мови. Мова – це культура. Немає мови, немає народу і навпаки. Це такий взаємний процес і факт. І якщо дітки розуміють і знають, і спілкуються вдома своєю мовою, мовою своїх пращурів, це прекрасно. Це говорить про те, що вони розвиваються внутрішньо, що вони збагачують себе як особистість, ну і знають, звісно, і державну мову, тому що це має бути паралельно. У вас окремо виносилося питання стосовно того, що треба сьогодні зробити на Україні для того, щоб покращити ситуацію. Сьогодні особливий етап розвитку України в тому плані, що дійсно ми самоідентифікуємось як українська нація, як громада, як особистісне ставлення стосовно патріотизму, стосовно визначення свого місця під сонцем у нашій державі. І дуже цікаво, що люди, як вони бачать розвиток нинішньої ситуації і як проєктуєте це на майбутнє? Звичайно, опитування, вони на питання, що б хотіли змінити на краще, вони першочергово, це було майже кожен давав таку відповідь, це було відкрите запитання, тобто не надавалися варіанти відповідей. Першочергове – це закінчення війни та встановлення миру, а також стабільність в Україні. Ну, можна сказати, що це не тільки представникам певних національностей такі проблеми хвилюють, вони хвилюють всіх нас. Також проблеми, які хотілося б вирішити, на думку представників національних громад, це те, що влада, яку ми обираємо, вона має турбуватися про
про національні інтереси мешканців міста. Також має турбуватися про дітей, про людей похилого віку. Має турбуватися про створення робочих місць, про підвищення заробітної плати. Тобто такі нагальні питання, які хвилюють всіх. Загальнолюдські питання. Так. Тому що кожна людина, незалежно від національної ідентичності, вона хоче бути щасливою, щоб жити самі в мирі і гармонії з самою собою, з навколишнім світом, щоб діти жили поряд щасливі, і щоб ця доросла людина могла створити умови для того, щоб її дитина розвивалася, навчалася і була спроможною особистістю, спрямованою на майбутнє, перш за все. Звісно, прекрасно. Це така, знаєте, такий великий потужний меседж громади Миколаївщини величезної, можливо, для влади, можливо, просто сьогодні ми визначилися і заявили про те, куди ми дивимося і що би ми хотіли. Скажіть, будь ласка, Галина, для вас, ось сьогодні, коли робота вже сформована, вже спрацьована, якщо говорити загально, в чому ж самоідентифікація нації? Тому що ви проробили цю роботу, ви її розробили, ви її розставили акценти. Якщо сьогодні говорити для вас, як для молодої дівчини, яка ще кілька місяців і стане вже на ступінь вже людини, яка займе якесь посади, якесь місце за своєю професією, в чому ж самоідентифікація кожного з нас в плані національної визначеності? В плані національної визначеності, то самоідентифікація кожної людини – це усвідомлення себе, хто ти є, до якої національності ти відносишся, свого етосу. Це також шанування, любов до своїх звичаїв, традицій, а також повага до інших, тому що ми маємо бути толерантними, ми маємо розуміти всіх, але не забувати свого. Так, безумовно. Так, це, ви знаєте, прописні істини, але чомусь іноді вони забуваються. Так? І треба нагадувати, треба розставляти певні акценти. Дуже добре, що сьогодні це робить саме молодь. Ви, ось я вже сказала про те, що кілька місяців і оберете певну професію, певний напрямок. Чи буде в вашій професії мати ось ця робота продовження? Ну, я вам можу сказати, що в цьому році минулому році ця тема досліджувалася. В цьому році я продовжую її трошки з іншого ракурсу, з іншого боку. Тема дослідної роботи буде міжетнічні відносини на півдні України, саме на прикладі міста Миколаєва. Тобто буде опитування, спрямоване саме на розуміння, як мешканці Миколаєва сприймають представників різних національностей. Вже зворотній бік, так? Так, так. Там було запитання, як себе люди ідентифікують, тут уже навпаки. Я думаю, це також буде цікаве дослідження, цікаві результати ми отримаємо. Наскільки широка буде аудиторія і з ким ви будете співпрацювати? Тому що тут дуже важливо, хто буде допомагати, в принципі, і наскільки такий масштабний проєкт ви бачите у цій роботі? В цій роботі? Ну, в нас щорічно в університеті ми проводимо дослідження, яке називається «Омнібус». Опитується 400 людей, 400 респондентів, це мешканці всіх районів міста Миколаєва вибірково. Ну і саме ці 400 людей будемо брати інформацію саме з їхніх відповідей. Галина, ось сьогодні ви можете проаналізувати, в принципі, роботу Ради національних товариств Миколаївської області. Так. Ви людина, яка вперше побачила, як працюють ці люди мудро, потужно, масштабно, неквапливо для того, щоб проставити правильно акценти. Що ви для себе взяли, як за досвід вже, як людина, яка занурюється у цей простір? На що ви звертали увагу? І далі у своїй роботі, ось що ви вже берете як за свій досвід? Так. Займаються, що я можу сказати про Раду національних товариств, що мені подобається, що вони дійсно займаються цими питаннями, тобто не організували Раду, яка просто існує, вона дійсно займається питаннями. Постійно я можу зі свого досвіду, я слідкую за інформацією, яка надається в інтернеті, в телебаченні, в пресі. Постійно відбуваються якісь заходи, які спрямовані саме на консолідацію, саме на зв'язок людей різних, саме з національного масштабу. І
Що я можу сказати? Це дуже важливо, що сьогодні люди, знаєте, так об'єднують так. На рівні соціуму нашого, да? Це ось соціологія ваша. І ви бачите прояв вже реально в житті, що перш за все неквапливо і, по-друге, індивідуально. Дуже багато національностей, але в раді національних товариств кожна окремо. Це, знаєте, як велика перлина, яка виблискує у цільному такому єдиному намисті під назвою Миколаївська область. І слава Богу, що таке є. Слава Богу, що є люди, які об'єднують грамотно, мудро, розставляють акценти і залучають до цього процесу молодь. І сьогодні, шановні друзі, ви бачили, як вже робиться все це з точки зору науки, наскільки досліджується цей процес і робляться позитивні висновки. Я дуже дякую вам, Галино, що ви були з нами. Я бажаю успіху вам у вашій науковій праці. І, можливо, за рік ви знову прийдете до нас і вже щось новеньке, цікавеньке розкажете нам стосовно того, як миколаївці бачать вже інший зворотний бік. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам миру, процвітання, злагоди і взаємопорозуміння. І дивіться надалі телеканал «Миколаїв». До зустрічі в ефірі!